На кшталт європейських столиць у Києві хочуть облаштувати перехоплювальні паркування при в'їзді до міста, а ще рух його центром зробити платним. Чи запровадять оплату та що для цього потрібно, розкаже Іванна Ілліна. В'їзд до центру можуть зробити платним. Так у Київгенплані пропонують розвантажити столичне середмістя. Нині проблема транспортного трафіку у Києві постала гостро, тож для її вирішення пропонують різні варіанти. На території міста Києва зараз зареєстровано більше мільйона автомобілів та транспортних засобів, і кожен день більше 100 тисяч в'їжджає з приміської зони. Ми повинні створити такі умови, щоб власнику транспортного засобу було просто некомфортно їхати на своєму транспортному засобі в центр. Безперечно, ми не будемо обмежувати в'їзд у весь центр. Обмеження може бути різними методами: або платний в'їзд, або заборона в'їзду на певні вулиці. Над втіленням цієї ідеї у Київгенплані наразі працюють. Говорять, спершу потрібно побудувати перехоплювальні парковки на в'їздах до міста та додаткові магістралі. Що стосується хордових магістралей, то вони у нас, в принципі, заплановані. Це і Дружби народів, магістраль безперервного руху, яка виходить на Броварський проспект. І в перспективі Олени Теліхи теж повинна бути магістраль без світофорного руху. Проект Київгенплану міська влада розгляне не раніше, ніж за півроку. Якщо його схвалять, одразу будуть шукати інвесторів. Втім, у таку ідею розвантаження середмістя вірять не усі. Це зробити абсолютно нереально, оскільки вулична дорожня сеть міста Києва організована таким образом, що центр використовується часто для транзитного проїзду між різними частями Києва. І якщо буде введений платний проїзд, то частина жителів вынуждена будет платить за свои ежедневные поездки на работу и с работы. Оплату за въезд до центру міста за кордоном практикують роками. Так, до прикладу, лондонській системі вже більше 15 років. Це дозволило зменшити кількість приватного транспорту у центральній частині Лондона майже на третину. Щоб запровадити таке в Україні, доведеться багато чого удосконалювати, вважають експерти. В Лондоні діє майже ідеальна система городского транспорта. Это и метрополитен, и наземный транспорт, который очень хорошо координируется по расписанию. И поездка на общественном транспорте лондонском, она по времени сопоставима с личным автомобилем, а то и быстрее. В Киеве по сравнению с Лондоном общественный транспорт находится на очень низком уровне, и альтернативой личному автомобилю городской транспорт не является. Скільки може коштувати проїзд центром для водіїв та які з центральних вулиць хочуть зробити пішохідними, наразі не розголошують. Повідомлять лише після затвердження проекту міською владою. Іванна Ілліна, В'ячеслав Фролов, новини телеканалу Інтер.